Друзі, вітаю вас знову. Виходжу сьогодні в четвертий раз в етер. Це капець якийсь. Ну, мені людина надіслала сценарій, якби один і той же. Людина надсилає якісь образливі, якби, моменти. Трошки ображається, що я, може, ігнорую, коли він мені надіслав. Він очікував, що я моментально якось. Моментально відреагую, але я відповідаю на посилання в приват тоді, коли в мене є якась можливість. Я не можу затегати Деніса Малихіна. Я прошу це зробити, в кого буде така можливість. Він в мене не в друзях. Людину я поважаю за його вклад в справжню, а не на словах, оборону країни від російських загарбників. Поважаю його за розум, який я побачив, коли, наприклад, виникло таке явище, як біла балаклава, пам'ятаєте? І він був один з тих небагатьох людей, які дуже тверезо проаналізували звернення білої балаклави і розклали все, якби, по поличкам відносно реальності заяв, реальності взагалі якісь дії. Тобто людина, яку я відчув, якби споріднену військову душу, який трошки щось розуміється в тактиці та стратегії. Я не хочу махати рукою, пане Ігор. Чому? Тому що саме тому, що я поважаю цю людину і багатьох таких, як він, вони теж мають мій кредит довіри, мою повагу. Навіть якщо я їх не знаю персонально, або вони мене не знають персонально. І думка Деніса Малихіна, коли він каже про президентство, кандидатство в президентство, наприклад, Святослава Стеценка, потім людину, з якою в мене були дуже гарні відносини, потім ці відносини зіпсувалися. Коли я почав критикувати, може, не дуже вежливо його за те, що я вважаю подвійними стандартами, це Юрій Касьяно, да, відомий блогер теж. Проблема була з Касьяновим, яку я, може, створив штучно, в тому, що я побачив, що він критикує Порошенка і абсолютно слова не каже про Народний фронт і Авакова. Потім з'ясувалося, нагородна зброя. Син служить в Міністерстві внутрішніх справ. І я цього не розумію. І останній момент був, коли він почав звинувачувати Порошенка за те, що поліцейські там вийшли на вулиці міста і щось там трусили всі автівки, а він провіз зброю, а він провіз якісь там патрони і демонстрував, що це все не має якби ефективності ніякої. Порошенко поганий. Я йому натякнув, що вибач, ну при чому тут Порошенко, якщо вони виконують прямий наказ міністра Авакова, наприклад. От, ну, така справа. І ми дещо посварилися, і він сказав: я вважаю, та ж баю все одно там страшним сном Порошенка, але при цьому там він не розділяє моїх думок і ще щось. От, так, Деніс, ветеран, поважаємо мною людина, повторюю, за його якості, за його вчинки, а не за те, що я там ділю людей на своїх та чи чужих якихось, да, ці мені ближче до тіла, ці мені не ближче. Ось що він написав 5 годин тому. І я хочу цій людині відповісти, прочитати, тобто, цей його пост і деякі коментарі. З'явилися люди, які є в нашому русі, які підтримують наші ідеї. Вони там вказали на те, що він не правий. І я бачу, що людина все одно вважає себе, ну, що може хтось інший помиляється, але не він. Ну, давайте я зачитаю вам. Я хочу офіційно людині відповісти, дати свою відповідь, бо, ну, я вважаю, що порядні люди повинні з'ясовувати якесь непорозуміння, бо це якась дуже дивна ситуація. Це ситуація, яка нагадує, ну, псевдологічний етюд під назвою «Я з ним дружу, а він зі мною ні». Такого не може бути, правильно? От. І що він пише? А де в списку кандидат Бубенчик?
Чи хто там тепер узбека представляє? І що за ставою? Що збирали? Золотий бубен купили лохам грати? Чого не вимагаєте звіту публічно? Чи не хочете визнати, що вас в'єбали? Ну, мовою оригіналу. Це перший абзац. І другий. Люди, ваша біда в тому, що ви не хочете вірити нормальним, хто не має красивої обгортки, а ведетесь на шваль, що обіцяє вам швидку та безкровну перемогу, без праці та зусиль з вашого боку. Окей. Я хочу відповісти Денису Малихіну і будь-кому, хто ну, розподіляє таку думку. Ну, я не кажу про тих, хто схопив гроші та побіг створювати якийсь новий конгрес і все таке інше. Чомусь, я не знаю, людина може про це не знає. В коментах люди навіть дали посилання і запропонували людині розібратися в всьому цьому. І я так думаю, що Деніс, якщо я правильно вимовляю ім'я, розбиратися в цьому не збирається особливо. І я хочу тоді йому сказати, Деніс, ти хочеш казати істину, судячи по обгорці, мабуть, і без праці та зусиль з твого боку. Чому? Тому що, давай тобі поясню по всім твоїм питанням. Їх можна було просто задати, і ти, да, маєш право в суспільній площині такі питання задати, бо це є громадський процес. Де в списку кандидат Бубенчик? Я відкликав підтримку кандидата Бубенчику ще в жовтні місяці. Я запропонував скликати слухання з приводу того, що кандидата Бубенчика деякі особисті, скажімо так, риси характеру не відповідають високій планці моральних, етичних стандартів людини, яка повинна претендувати на президентську посаду в країні. При цьому кандидату Бубенчику я спочатку, як то кажуть, не виносячи да, сміття з хати, да, ви так полюбляєте, я знаю, така це вважається у вас дуже мудро, я запропонував самому виправити цю ситуацію, що він відмовився зробити. Проблема була в тому, що кандидат Бубенчик та члени його сім'ї, ближайше оточення, Тетяна Дашкевич, яку він назвав своєю довіреною особою, були помічені в нецільовому використовуванні грошей, які для них збирали люди на заставу. Частина цих людей збиралася програмою GoFundMe, і ці гроші я надав свій персональний банківський рахунок американський, і ці гроші зараз знаходяться по сьогодні там. Знаходиться приблизно 3987 доларів, з яких було запропоновано людям, хто після того, як стався цей скандал, після того, як ми зробили абсолютно прозорі, публічні, в прямому етері, не редаговані, не можливо щось викинути звідтіля чи ще щось, слухання по зразку того, як проходять слухання в американському конгресі США, де викликають, наприклад, керівників дуже великих корпорацій, наприклад, Марк Цукерберг, CEO Фейсбуку, нещодавно викликався в Конгрес для пояснень щодо деякої загрози безпеки, да, і приватної інформації громадян. Керівник ЦРУ може бути викликано на ковер. Така вам відома була, що печеньки роздавала на Майдані, як її там, я вже забув прізвище цієї жіночки, державний діяч американський, її викликали, розбирали на запчастини. Директора ФБР, одного і другого вже викликали. І демократи, і республіканці по черзі задають питання, які вони підготували, які людина не знає, не готова до них, і дивляться на реакцію людини, дивляться на те, як вона відповідає. Саме так з'ясовується істина. І в ситуації, де Ташбай просто взяв і щось там вказав і каже, от я вважаю, це якби недостатньо слів Ташбаєва, треба було з'ясувати істину. І я вирішив використати таку нагоду, продемонструвати українському суспільству, як це робиться в сучасних суспільствах. Деніс, ти за що воював? Щоб в сучасному суспільстві мешкати? Да? Щоб твої діти мешкали в сучасному суспільстві? Чи просто за те, щоб мати якийсь філіал Росії? Не ображайся. Чи філіал Радянського Союзу, чи феодально-кріпосну візантійську країну під назвою Україна. За що ти воював? За сучасне суспільство? Якщо так, то будь ласка, прислухайся тоді до моєї відповіді. Добре.
На GoFundMe потрапило 3987 доларів. Людям було запропоновано після цього політичного скандалу внутрі нашої організації, яку ми ні від кого не приховували, зробили публічною, прозорою, продемонстрували етику сучасних справжніх політиків. Після цього людям, які переводили ці гроші, а це, до речі, була як ну, абсолютно більшість, це були діаспорані, було запропоновано, хто вважає, що ці гроші повинні бути повернуті їм і хоче їх використати або для приватних якихось цілей, або все ж таки надати на заставу Івану Бубенчику, який після цього вже не за підтримкою конгресменів, а як людина, там, я не знаю, самовисуванець від себе, від групи підтримки, міг продовжувати висуватися на президента, було запропоновано цим людям звернутися, і гроші було повернено. Якщо цього не сталося, був надан строк, здається, місяць. Якщо цього не станеться, тоді було вирішено, хто не хоче. Люди писали в коментах, люди писали в своїх зверненнях, навіть в приватних повідомленнях, що вони хочуть віддати ці гроші на розвиток руху, на розвиток УНА, на проведення конгресу і тому подібне. Жодного цента, не копійку, а цента ніхто не відкликав. Тому ці гроші було вирішено зробити так. Було вирішено на функціонування і розвиток закордонних частин української повстанської армії відділити 1000 доларів. Залишок 2978 доларів, чи 87 доларів, щось таке. Цей залишок продовжує знаходитися на рахунку. Було вирішено, спочатку думали перевести ці гроші в Україну, перевести на по гривню курсу і на потреби Української національної армії. Потім вирішили цього не робити. Чому? Тому що почався тиск з боку правоохоронних органів. І зрозуміло, ми ніде не реєструвалися, ми ні до кого не йшли ні за якими справками та печатками. Ми не визнаємо окупаційну владу України народною владою. Тому ці гроші треба було переводити на якусь фізичну особу, тільки так. І перевівши ці гроші на фізичну особу, ми би цю людину підставили для того, щоб вона була об'єктом, якби мішенню тиску правоохоронних органів. Да? Вони почали там ну, щось заарештовувати, людину може заарештовувати ще щось. Тому ці гроші знаходяться в недосяжності корумпованих, проданих, нечесних так званих правоохоронних органів України на легальному американському рахунку у людини, яка не порушує ані українських законів, ані американських у мене. Ці гроші, скоріш за все, буде використано на проведення другого національного українського конгресу. Такий в мене тобі фінансовий звіт. Ті майже 200 тисяч гривень, які збиралися в Україні, йшли прямо Бубенчику. Ці питання треба задати Бубенчику. Він жодної копійки не повернув. Як я розумів, в кандидати він не зареєструвався. Я вважаю, що якщо люди давали йому на заставу гроші, ці гроші треба людям, значить, повернути. Є декілька людей, які вимагали в нього повернути свої гроші. Це були заробітчани з закордоння. На що? Їх вимоги або ігнорувалися, або тема мінялася на те, який Ташбаєв не той, за кого себе видає, чи щось таке. Ну, це є, як там кажуть, стрілочник гірше педераста, да? Ну, коли я був молодий, вислів такий був, да? В Україні. Черкасах, Житомир, я це чув. Не знаю, може, у вас якось по-іншому зараз. Конкретно Тетяна Дашкевич, людина, яка прийшла коментувати, і коменти якої ти, як я розумію, сприймаєш і нічого в цьому не бачиш поганого. Ця людина сказала заробітчанці, яка, я вибачаюсь, Віталії мила дупи стареньким людям і відкладала ці копійки і перевела їх Бубенчику. Після цього скандалу вимагала, щоб Бубенчик їй повернув ці гроші. Дашкевич запропонувала їй взяти транспаранти і з ними вийти на вулицю, вимагати гроші назад таким чином. Ось з якими людьми ти обмінюєшся люб'язностями. І я тобі тільки що пояснив і роз'яснив, як я вчиняв в ситуації, яка склалася. І я не знаю, чому ти мене
принижуєш. Називаючи мене узбеком, ти мене принижуєш. Не в тому, що узбеки поганий народ чи ще щось. Но з мене такий узбек, як з тебе американець. Я не знаю жодного слова по-узбекськи. Я ніколи не був в Узбекистані. З Узбекистаном мене поєднує лише якісь хромосоми, які мені дав мій батько, якого я ніколи в житті не бачив. Прізвище, яке моя мама, як я розумію, людина, яка дуже практична, типова українка, вирішила залишити за мною, абсолютно не думає, як мене будуть, може, дражнити в дитинстві, да? Як до мене будуть інші ставитися, щирі українці. І вона мені дала це прізвище, щоб, як я розумію, батько не міг від аліментів відкрутитися. От такий подаруночок вона мені зробила. Ну, я ношу це прізвище вже, якби я його трошки змінив в Сполучених Штатах Америки. От, ну, вже так сталося. То я думаю, що, може, не треба мене за це, ну, принижувати чи щось там узбек. І давай тепер я пройдусь по твоїм сентенціям. Чи хто там тепер узбека представляє? Дивись, Деніс, я тобі це поясню, знаєш чому? Тому що в твоїй поведінці, в твоїх сентенціях, в твоєму цьому всьому є причина того, чому війну з несправедливістю у вигляді зовнішньої російської агресії та внутрішньої олігархічної окупації України такі люди, як ти, виграти не можуть. Чому? Тому що ти якісно від цих людей не відрізняєшся. Ти якісно, повторюю, від цих людей не відрізняється. Чи ти героїчна особа? Так. Чи дивився ти, навіть посміхався смерті в обличчя? Так. Але ти якісно від них не відрізняєшся. Ти можеш оговорити людину, яку ти не знаєш. Ти можеш продемонструвати подвійні стандарти, сказати всім, що треба важко працювати для того, щоб досягти правильного результату, але при цьому сам працювати не хочеш. Ти явно не вивчав. Явно не вивчав всіх матеріалів скандалу, пов'язаного з Бубенчиком. Тобі було достатньо, судячи по коментам, щоб людина, яку звуть Анатолій Балахнин, щось про мене сказала негативне, і цього тобі достатньо, плюс якісь свої там, ну, ці хронічні підозри, які притаманні практично всім українцям, щоб це все в тебе кликнуло в голові, да, і ти вже зробив свій вирок відносно того, з ким ти маєш справу. Знаєш, чим я від тебе відрізняюся? Я тобі надаю набагато більше кредит довіри і набагато більшу повагу. Бо я тобі цей кредит надаю, а поганих вчинків, які зруйнують цей кредит, ти в моїх очах ще не зробив. Розумієш, це працює так в сучасному розвинутому суспільстві. Ти ж за що ти воював? Дозволь знову тобі нагадати. Ти воював за сучасне розвинуте суспільство для себе і своїх дітей. Я правильно розумію? Чи ти воював за філіал Російської Федерації, чи якийсь шматок Радянського Союзу, щоб його зберегти таким, який він є, вонючий, корупційний, брехливий. За що ти воював? Чи за цю феодально-візантійську, ну ти вже поняв, що те, що у Верховній Раді зараз відбувається. Якщо ти воював за сучасну розвинуту країну, сучасно розвинуте українське суспільство, то, незважаючи на те, що ти в коментах вказав, що Ташбаєв не розуміється навіть базисних поняттях, вибач, но я тебе зараз скулинг, це називається, я тебе зараз навчаю базисним поняттям, що людині треба надати повагу і кредит довіри, і дозволити людину цей кредит довіри та цю повагу зруйнувати самому, а не робити це за людину. І, вже не кажучи за словами пана Анатолія Балахніна, якого я поважаю за розум, но не поважаюся за заангажованість, якому відношення було абсолютно адекватне, нормальне. Но пан Анатолій декілька разів вирішив використовувати те, що побудували інші люди, для своїх власних політичних бачень. Я думаю, що це трошки неправильно. Це називається рейдерство, крадіжка. Як це називається? Без праці та зусиль з вашого боку отримати результат, да, за рахунок інших людей. Я думаю, що це риса характеру пана Анатолія неправильна. Пану Анатолію треба просто доєднатися і в якийсь момент нормально обговорювати опції, які є у української нації, українського народу, не зациклюватися лише на якоїсь там символіці чи традиціях, які, до речі, поки що по результатам довели до того жахливого стану, який існує в Україні, а трошки відкривати свій мозок. Жити outside of the box, це називається у американців.
тобто ззовні ящика. Бо в ящику ми будемо жити вічно, коли нас в нього покладуть і закопають землю. Правильно? Добре. Золотий бубен, я все пояснив з мого боку і з боку організації. Що з бубенчиком? Я думаю, що якщо ти чесна людина і вважаєш за нормальне ставити гостре запитання, ти таке гостре запитання поставиш бубенчику і послухаєш його в відповіді з приводу чого, в нього на рахунку залишаються гроші, які люди дали йому на президентську заставу, а при цьому він не є зареєстрованим кандидатом. І що він збирається з цими грошами робити? В тебе вольна воля відносно цього, і вибач, Ташбаєв тут не при чому. Далі, хто там Узбека представляє? Я повернусь до цієї сентенції. Узбека представляє декілька конгресменів в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Також мене представляє сенатор Джефф Флейк. Я за нього голосував за рекомендаціями тоді ще живого сенатора Маккейна. До цього вони обидва, сенатор Маккейн та сенатор Джефф Флейк, мене представляли. Якщо тебе це цікавить, хто там в Україні повинен мене представляти, питання так не стоїть. І приписуючи мені таке якесь, я не знаю, представлення, чи що це таке, чи якусь маріонетку, яка повинна мене представляти, ти принижуєш мій інтелектуальний рівень, вибачаюсь, і ти принижуєш свій інтелектуальний рівень. Добре. Я не голосував за Порошенка і взагалі ні за кого на минулих виборах, бо я не розібрався в ситуації. А на сьогодні я розібрався в ситуації, і я знову ні за кого не голосую. Ні на парламентських виборах, ні на президентських. Я не бачу людей, які мають честь мати мою долю влади в Україні, як українського громадянина. Наголошую, я є також громадянином України. І не треба мені розказувати, що там прописано Конституції України, бо я за 5 тисяч доларів можу придбати собі третє громадянство, і за потрійне громадянство там немає ані слова. Добре? Тому, ну, мачню цю бюрократичну, давай не будемо розводити. О, далі, ти пишеш, люди, ваша біда в тому, що ви хочете вірити, не хочете вірити нормальним, я так розумію, ти відносиш себе до нормальних, і немає красивої обгортки, а ведетесь на шваль. Я так розумію, що шваль – це я, і я людям обіцяв швидку та безкровну перемогу. Ніколи я людям не обіцяв швидку перемогу. Я людям сказав свої думки відносно того, що ми можемо і маємо шанс на цих виборах. На сьогоднішній день я констатую, і це ні від кого не ховав, і казав в прямих етерах нещодавно, що цей шанс, на мою думку, вже втрачено. І у нас є 5 років. 5 років – це не швидка перемога. Безкровно я ніколи теж таке не казав. Я казав людям, які бояться, після першого тиску СБУ почали деякі залишати корабель, як то кажуть. Да? Я сказав, люди, ви хотіли боротьби? Ви знаєте, що таке боротьба? Так оце і є боротьба. А просто в Фейсбуці повиступати, чи піти там прапорцем перед посольством помахати, да? Чи ще щось, це не є боротьба. Справжня боротьба – це коли в тебе зібраний швидка валіза, да, або рюкзак, і ти очікуєш, що за тобою можуть прийти. Оце є справжня боротьба. Тому такого нічого я не казав, і мені шкода, що пан Дініс, пан Максим, писарський пожежник, людина, яку я поважаю за його громадську позицію, за те, що він бореться іноді самостійно проти системи, сказав, хто нормальний, він до вас звертається. Ви кажете, що ви ж не слухаєте нормальних людей. Він питає вас, хто нормальний? Той, хто людину називає Узбеком, а його прихильників лохами. Я думаю, він абсолютно справедливо до вас відноситься. Ну, для мене він склав свій образ, ви пишете, і в такому ставленні винен лише він і ніхто інший. Тобто я винен в вашому ставленні до мене. Я відмовляюсь від своєї відповідальності за те, що ви людей принижуєте за національною ознакою, як останній репаний кугут світових яких узбіч. Розумієте? Бо в сучасному світлому суспільстві, з яке, ну, я на ви перейшов, вибач, бо я відчув якусь, да, ворожнечу, здавай знову на ти, за яку ти воював. В сучасному суспільстві, за яке ти воював, якщо ти воював за сучасне суспільство, не прийнято людей принижувати
за тим, яка етнічна приналежність цієї людини. Вона в цьому не винна. Вона нічого не зробила для того, щоб належати тій чи іншій етнічності, або расі, або національності. Вона нічого не зробила для цього. Тому принижувати мене, якщо ти вважаєш, що це нормально, то я за це не відповідальний. Я своєю національністю або тим, що ти не вивчив матеріал, і ти не маєш навіть розуміння, з ким ти маєш справу, а справу ти маєш не з узбеком. Ти маєш справу з американцем українського походження, якщо ти це не розумієш. Десь там в ДНК щось там десь є від узбекських, може, раси, да? Чи як ці правильно назвати, етнічної групи. От і все. Там немає узбекської ментальності, там немає узбекської мови, розуміння культури, присутності в Узбекистані або ще щось. І ти цим намагаєшся провести таку дистанцію між собою, щирим етнічним українцем, як я розумію, і мною, українцем, який не гідний, да, називатися українцем. А на узбека тільки тягну, да? Я зрозумів. Святослав Стеценко вів себе адекватно, тепер ми друзі. Щодо узбека мене випередив Анатолій Балахнін. А лох – це мовою московської лічниці банди хуліган. Так що ніхто тут нікого не образив. Ми просто цікавимося. Ну, якщо, Денис, ти просто цікавишся, і ти далі тобі люди почали робити зауваження, і ти написав, да я просто цікавлюся, що не маю права ставити таке запитання. Знаєш, ти мені нагадуєш цю Олену Ксантополос, да, Єлену, як і там Багатирьову, да, екс-капітана КДБ, колишнього співробітника КДБ, яка працювала в мережі готелів цих «Інтуріст», да, і все доповідала своїм начальникам, що вона там де почула. Ну, а потім використовувала свої зв'язки, як я розумію, для того, щоб знайти собі чоловіка за кордоном, і поїхала в Грецію після того, як все, за що вони боролись, розвалилося. От. І зараз вони всіх вчать, як треба любити батьківщину. От ти мені нагадуєш її, коли ти кажеш, я що, не маю права запитати? Ти маєш право запитати ввічливо. Ти маєш право запитати, не принижуючи людину. Ти маєш право запитати для того, щоб з'ясувати обставини або істину, правду. А ставити запитання, в яких ти людину вже вирок виніс, ставити запитання, якими ти людину відверто принижуєш публічно, я думаю, що це гідно росіян. Бо в них така так звана культура. Це люди, які дуже заздрісні, ліниві, хочуть все на халяву, не люблять працювати, розбиратися в якийсь. Їм достатньо, щоб, наприклад, якийсь там толік їм сказав про людину, і все, у них вже сформувалася там, думка про цю людину. Самі вони не хочуть працювати, і вони також брехати майстри. Їм збрехати, наприклад, сказати, що ж ви ведетесь на того, хто обіцяє вам швидку та безкровну перемогу. Чого Рустам Ташбаєв, цей нещасний узбек, до речі, ніколи нікому не обіцяв. Ну, нам же збрехати, як два пальця обіцяти. Так вчать в Росії, да? І на теренах російських колоній, де, мабуть, ти проживаєш, я не знаю. В сучасному суспільстві, розвинутому, це не прийнято. Тому це Етере зробив. Саме тому, що я поважаю твої вчинки, твій вибір, коли в тебе був вибір ховатися за спідницею чи йти на фронт, твій розум, коли з'явилася біла балаклава, і як ти все розклав, саме так, як повністю синхронізація думок відбулася, я абсолютно повністю розділяв всі твої логічні висновки. Але перемогти ти не можеш. Бо цих якостей, тобто героїзму і розуму, не вистачає. Ще треба позбавитися російського насліддя, ненависті, заздрощів, обговорення людини, приниження людини, спрощення складних питань до якогось там просто профілю людини, тобто профайлинг це називається, тобто людина, а, та це узбек, що ви там з ним, а, це, та це він якогось свого ставленника хоче поставити. Це не мій ставленик був, бубенчик, це був ставленик твій, ти цього так і не зрозумів. І ставленик був поганий, і Ташбаєв це побачив раніше за інших, і підняв галас з цього приводу, тому що
Ну, досить, досить маленьких і великих Порошенків. Ну, і так думає теж Бай. Дякую за увагу. Сподіваюся, що цей тер щось в тобі поміняє. Найкращу сторону, яку ти повністю заслуговуєш своїми вчинками, своїм життєвим шляхом. На все добре.